Добрий вечір. З вами компанія TechFarming. Сьогодні у нас на переобладнанні сівалочка John Deere 455. 40 робочих органів, міжряддя 19 см. Встановлені рампи. Рампи з відсікачами. З відсікачами, які перекриваються. Так, настановлені рампи. Робочий орган у нас в сошнику. Така трубочка йде. Кронштейник. Так, виведено з боку, для того, щоб у нас не зачіпало прикатуюче колесо. Так. Трактор у нас з бачком, який був перероблений весною. Ось у нас з цієї сторони рампа. Тут у нас встановлений кінцевий вимикач. В робочому положенні він виглядає ось так. Так, трактор у нас був перероблений весною. Ось такий ось у нього кронштейн на навіску. 500-літровий бачок. Система дозування від Raven. Два електричних насоси. Ця система вже працювала в посіві. В принципі, нарікань немає. Так. Далі. А можна зайти? Зараз подивимося. Так, швидкість посіву у нас цією сівалкою буде 10-12 кілометрів, норми вилову 40 літрів. Так, виключили нам кінцевик. Приходилось виходити і переставляти. Значить, повторюсь, швидкість посіву буде 12 кілометрів, норма вилову 40 літрів на гектар. Можна більше, до 90 літрів виливати спокійно. Значить, поставимо 40 і підемо подивимося, як у нас там це все виглядає. Ось уже темно. У нас уже темно в Харківській області. Так-с. По виливу. Такий вилив. Усі відсікачі відкриті. З цього ракурсу. От таке зручне переобладнання. Трактор з бочкою. Виходить, залишається зробити тільки сівалочку і все готово.